Навряд чи якийсь виробник випускає так багато пилососів, як концерн BSH в Bad Neustadt у Німеччині. Це місто не просто головний роботодавець у регіоні, а найбільший завод з виготовлення пилососів. Щорічно тут виготовляється більш ніж 2 мільйони пилососів різного дизайну, потужності та класу енергоефективності. Це в середньому 9 тисяч приладів в день. З 1996 року інноваційні розробки та виробництво приладів йдуть рука в руку. Всього близько 450 співробітників, у тому числі 55 інженерів, забезпечують оптимальну з точки зору технологічного процесу розробку товарів від прототипу до серійного виробництва. В Міжнародному центрі компетенції виготовляють пилососи для всього світу. Тихі у роботі, легкі, напрочуд ефективні та екологічні. Потреби споживачів визначають щоденну роботу інженерів. Демонстрація найкращих результатів під час тестувань є також результатом постійного контролю якості. Для автоматизованого виробництва двигунів, а також пластикових частин приладу на заводі використовують новітні виробничі технології. При цьому людина та машина працюють пліч-опліч, виготовляючи конкурентно спроможні двигуни та різні варіанти дизайну. У фарбувальному цеху високоякісні прилади отримують останній штрих. З інтервалом в півхвилини прилади, які можуть більше, ніж просто прибирати, готові. Вони надзвичайно ефективні та економні. Завод робить ставку та розраховує на високу кваліфікацію та продуктивну працю своїх працівників. І натомість пропонує різноманітні соціальні гарантії, заходи з поліпшення здоров'я, активний відпочинок, а також підвищення кваліфікації та тренінги. Як наслідок – висока відданість співробітників. На сьогодні у Bad Neustadt було виготовлено та відвантажено близько 700 мільйонів пилососів. Щорічні мільйонні інвестиції йдуть на вдосконалення виробничої бази на заводі. Врешті-решт, майже весь світ прибирає з пилососами з Bad Neustadt. І не дивно, адже засадничими принципами є якість, висока енергоефективність і довговічність приладів з лейблом «Виготовлено в Німеччині».